28 серпня в рамках свого візиту до Львова митрополитчу базиліку Успіння Пресвятої Діви Марії відвідала перша леді Республіки Польща пані Агата Корнгаузер-Дуда. Настоятель храму, отець прилад Ян Нікель, особисто провів для дружини президента Польщі коротку екскурсію та розповів декілька визначних історичних фактів про катедру. Також пані Агата долучилася до цілоденної адорації присвятих дарів у золотій каплиці та залишила запис у книзі «Гостей катедри». На завершення свого візиту перша леді Польщі подарувала для митрополитчої базиліки так звані ампули – літургічний посуд для води та вина. Агата Корнгаузер-Дуда уже не вперше відвідує Україну в рамках своєї місії першої леді Польщі. А після 24 лютого 2022 року це вже її третій візит. Під час попередніх візитів пані Агата відвідала дитячу лікарню, зустрічалася із представниками благодійних фондів та польських громадських організацій, а також побувала у кількох школах та регіональних осередках, що займаються вивченням та збереженням польської мови, традиції та культури. Podobnie jak święty Józef Wilczewski, który był z Wilamowic, gdzie są całe wioski polskie przy granicy, to się ostawia.